Вітаю вас на календарі 16 квітня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Ремонт дороги, укладання нового асфальту, місячник милосердя, речі для потребуючих, ляльки-мотанки, персональна виставка, тюльпановий квітник, нова туристична родзинка Закарпаття. Потужний бізнес, потужна економіка. Представники компанії, які працюють в Україні, зустрілися із президентом і подякували йому за реформи і відкритий діалог. Представник найбільш впливової бізнес-асоціації у світі Американської торговельної палати відзначив, Україна має вирішити ще безліч проблем. Проте за останні 5 років країна зробила справжній ривок і стала привабливою для міжнародного капіталу. Я досить багато подорожую Україною і на власні очі бачу, як бізнес розвивається. Нещодавно ми були в Ужгороді на відкритті фабрики великого американського інвестора компанії Jabil. Компанія Jabil в Ужгороді, там працює 3300 співробітників, і вони виробляють дуже популярні кавові машини Nespresso, які експортують по всьому Євросоюзу. І таких успіхів історій багато. 74% компаній палати прогнозують зростання свого бізнесу в Україні цього року згідно з даними нашого опитування. З часів Революції Гідності було проведено більше реформ, ніж за весь час незалежності України. Цьому сприяв активний діалог між бізнесом і владою. Це, звичайно, без відшкодування ПДВ, автоматичне відшкодування ПДВ, яке запрацювало. Наступна річ – це дерегуляція економіки, банківська система очищена, закон про валюту, тобто багато речей, які були зроблені. А ще можу відмітити, що діалог бізнесу з владою, який в нас відбувається, чи не найкращий за останні 20 з плюсом років. Підозрювано в організації теракту Надію Савченко та іншого фігуранта даної справи Володимира Рубана випустили з-під варти, повідомила сестра Віра Савченко. За словами Віри Савченко, Надію відпустили, оскільки термін її арешту сплив 16 квітня. Раніше суд не продовжив її термін тримання запобіжного заходу. Сама Савченко, коментуючи своє звільнення, заявила, що буде боротися за Україну. Також вона заявила, що доведе свою невинуватість. «Я доведу свою невинуватість, я виграю в цьому суді. Тепер нам поспішати нікуди», заявила Савченко. Як зазначили в ДФС Закарпаття, з 24 травня вступають в дію норми щодо посилення адміністративної відповідальності за порушення вимог законодавства при переміщенні транспортних засобів з іноземною реєстрацією у митних режимах тимчасового ввезення і транзиту. У власників автомобілів на іноземній реєстрації при оформленні транспортних засобів є можливість скористатися умовами перехідного періоду, який триватиме до 23 травня включно. В ДФС попередили, що після 24 травня закарпатці не зможуть розмитнити свої євробляхи за законами, прийнятими у листопаді. Після завершення пільгового періоду власників автомобілів на іноземній реєстрації почнуть штрафувати. Зазначимо, що євробляхи – це ті автівки, власники яких при зверненні щодо розмитнення сплатили штраф 8500 гривень. Українські митниці відсьогодні перейшли на обслуговування через єдиний митний рахунок на постійній основі, повідомили в прес-службі Міністерства фінансів України. Із 16 квітня всі митні оформлення товарів здійснюватимуться виключно через єдиний рахунок. Новий порядок перерахування до бюджету митних платежів дозволяє значно зменшити час митного оформлення товарів, оскільки кошти будуть враховуватися в одній картці – особовому рахунку суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, сказано у повідомленні. У прес-службі пояснили, що раніше у кожній митниці був власний рахунок для зарахування митних платежів. Тому підприємець, який здійснював оформлення товарів у різних митницях, змушений був перераховувати митні платежі на кілька окремих рахунків, тоді як єдиний рахунок спрощує цю процедуру і дозволяє перераховувати кошти авансових платежів на один рахунок фіскальної служби. Новий порядок перерахування до бюджету митних платежів дозволяє значно зменшити час митного оформлення товарів, оскільки кошти будуть враховуватися в одній картці – особовому рахунку суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності. Сьогодні вранці близько 7:30 на трасі Київ-Чоп неподалік Мукачева сталася аварія. ДТП трапилася біля села Клячаново. Водій авто «Форд» не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечної швидкості та під час обгону зіткнувся із авто «Рено», яке рухалося у зустрічному напрямку. Від удару «Форд» злетів із дороги, та, на щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. На водія «Форд» патрульні склали відповідні адміністративні матеріали, зокрема за статтею 124 КУПАП. Далі рішення прийматиме суд.
Дорогу Мукачево-Рогатин, яку через суцільні багаторічні вибоїни краяни вже встигли назвати проклятою, продовжують ремонтувати. Наразі дорожники працюють у селі Сільце, що на Іршавщині. Повністю знімають верхній шар асфальтного покриття. Вже найближчим часом на його місці буде встановлено новий. В Іршавському районі триває ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Наразі ремонтники працюють у селі Сільце. Понад 10 кілометрів верхнього шару пошкодженого асфальтобетону знімають фрезою. Я так рахую, що потрібно не такими темпами робити, якщо у нас такі дороги. Потрібно було тут, не знаю, хай буде, не знаю, 200-300 чоловік зразу задіяти. Попри пил та затори, які утворюються в результаті робіт, водії не скаржаться. Кажуть, багато років очікували хоча б ямковий ремонт дороги. Про капітальний навіть мріяти не могли. Хоча б би зрізали там уже Делалово, де туди далі, бо там невозможно вже просто проїхати. Хоч би вже різали там, все молодці, що почали робити. Дуже їм дякуємо, чим скоріше робіть. Інженер дільниці холодного ресайклінгу каже, погода сприяє роботам, тож планують завершити ремонт навіть раніше поставленого терміну. Вдалося виконати фрезерування і на даний момент відсипаємо щебеневу суміш і будемо робити саме ресайклінг. Проєктом передбачено товщина 22 сантиметри, але ми робимо і товще, щоб було добре потім. І потім буде вкладатися шар асфальтобетону. Нагадаємо, ділянка дороги державного значення Мукачево-Рогатин у вкрай критичному стані. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» не зможе виконати останню постанову Кабміну про зниження ціни на газ для населення. Про це в інтерв'ю заявив керівник газового дивізіону «Нафтогазу» Андрій Фаворов. Зазначимо, мова йде про зниження ціни на газ для населення відповідно до постанови номер 293, яка в той же час не скасовує режим спецзобов'язання, покладений на НАК постановою номер 867. Цей режим також передбачає, що з 1 травня ціна на газ для побутових споживачів має становити близько 9,7-9,8 тисячі гривень за тисячу кубометрів. Хоча уряд на початку місяця розпорядився знизити її до 8,38 гривні за кубометр. Ми будемо змушені дотримуватися чинної постанови номер 867, якою на нас покладено спецзобов'язання. Але наша позиція залишається незмінною. НАК вважає, що газ повинен продаватися за ринковою ціною, яку визначає попит та пропозиція. Цей рівень може бути як вищим за ціну, встановлену Кабміном, так і нижчим, підкреслив Фаворов. Станом на початок квітня поточного року заборгованість побутових споживачів Закарпатської області за природний газ становить майже 1,4 мільярда гривень. Приріст заборгованості побутових споживачів за опалювальний період становить 45%, це 420 мільйонів гривень. Товариство «Закарпатгаз Збут» пропонує клієнтам, які мають заборгованість за спожитий у поточному опалювальному періоді газ, укласти договір реструктуризації боргу. Скористатися такою можливістю можна, починаючи з 15 квітня. Оплата частинами дозволить громадянам розрахуватися за спожитий газ та мінімізувати ризики відключення від газопостачання. Для того, щоб оформити договір реструктуризації боргу, споживач повинен надати такі документи: паспорт власника або особи, яка уклала заяву приєднання до умов типового договору на постачання природного газу, та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Однак певна категорія боржників не зможе оформити договір реструктуризації. До таких належать споживачі, котрим уже припинено газопостачання або справа щодо стягнення боргу передана до суду чи виконавчої служби. Ті споживачі, які отримували субсидію на природний газ у поточному опалювальному періоді, зобов'язані сплатити всю фактичну вартість газу із врахуванням отриманої субсидії. З такими споживачами при наявності заборгованості угода може бути укладена виключно у тому випадку, якщо буде надана довідка про затримку виплати заробітної плати, пенсії або ж стипендії. Далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 16 квітня. Стихійні сміттєзвалища, відсутність достатньої кількості полігонів твердих побутових відходів, сортувальних та переробних заводів у Закарпатті, невміння та небажання сортування непотребу. Сміттєві питання підняли у одній із доповідей за круглим столом, присвяченому актуальним екологічним проблемам. На території області обліковано 383 звалища твердих побутових відходів, в тому числі 143 санкціоновані, 123 діють загальною площею 124 гектари. Із діючих 40 перевантажень, в тому числі місто Ужгород, та 54 не відповідають нормам безпеки. І 240 є несанкціонованими. Рекультивації потребують понад 89 місць видалення відходів. Підняли студенти-екологи проблему очистки та якості питної води, як із загальної мережі, так і з колодязів дворогосподарств.
У світовому рейтингу якості води Україна посідає аж 95-те місце. Це є після Киргизстану, який займає 77-те місце, і Молдови – 69-те. Рейтинг враховує кількість і якість підземних та поверхневих вод, наявність установок для очищення стічних вод, а також прийняття законів, що направлені проти забруднення навколишнього середовища. Обговорили за круглим столом і актуальну проблему сьогодення – спалювання рослинності у ракурсі шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Навмисне підпалювання сухостою, необережне поводження з вогнем, а також природні чинники, що спричиняють займання сухої рослинності. Все це часто призводить до непередбачуваних наслідків, у тому числі людських жертв. З метою продовження співпраці у напрямку вивчення і вирішення екологічних проблем організатори заходу, Асоціація Закарпаття за чисте довкілля та кафедра екології та охорони навколишнього середовища у ЖНУ підписали меморандум. Є частково розроблена геоінформаційна система моніторингу довкілля Закарпатської області. Вона знаходиться на сайті ecozakarpat.net.ua. Прохання, що ці не обмежуватися тільки от тут нашими цими круглими столами. Треба йти більше до громад. Передамо всім головам. Можливо, вони через школи поширять цю інформацію, тому що діти, коли вказують батькам, що батьки неправильно себе ведуть, воно більш дієво, ніж хто інший. Повірте мені, з власного досвіду. Запрошений на захід народний депутат Роберт Горват зі свого боку розповів, що вже вдалося зробити для вирішення екологічних проблем на рівні держави, а що у планах. Процес іде не так скоро, як нам би хотілося. В лютому ми проголосували закон про основні засади, стратегію державної екологічної політики України на період до 2030 року. Інший закон, про який ми тут всі сьогодні говоримо, які розробило Міністерство природи за участю там міжнародних експертів з Німеччини, Болгарії, Словаччини, інших. Дуже багато речей враховано. Від діяльності людини сьогодні виклики нам влаштовує сміття або якісь інші загрязнюючі фактори. Це законопроект на виході. Екологічне навчання має починатися з дитинства і тривати все життя, аби люди виховували у себе екосвідомість. Такого висновку дійшли учасники круглого столу. Апеляційний суд не випустив на волю учасників злочинної банди, яких затримали в Ужгороді. 15 квітня у апеляційному суді області відбулось одразу три окремі розгляди поданих скарг про зміну запобіжного заходу. Раніше усім трьом було визнано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але 23-річному мукачівцю та 29-річному ужгородцю без визначення застави, а 35-річній мешканці Ужгородщини із заставою у 57 тисяч гривень. Саме на ці рішення суду першої інстанції вони і подали апеляційну скаргу. Так, апеляційний суд Закарпаття мукачівцю та мешканці Ужгородщини залишив у силі рішення попереднього суду, а розгляд справи по 29-річному ужгородцю перенесли на 6 травня. Для проходження митного контролю громадянин обрав зелений коридор, усно заявивши про відсутність у нього товарів та предметів, прихованих від митного контролю, або таких, які заборонені до вивезення з України. У ході проведення митного контролю із використанням службового собаки в транспортному засобі виявлені незаявлені під час усного опитування та приховані від митного контролю 400 пачок сигарет «Ротман» з вітчизняного виробництва із акцизними марками України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 480. Третього Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, сигарети та транспортний засіб орієнтовною вартістю 70 тисяч гривень вилучено. Рухаючись у напрямку з України, наш співвітчизник заїхав на смугу руху «Зелений коридор» та усно заявив про відсутність у нього товарів та предметів, прихованих від митного контролю або таких, які заборонені до вивезення з України. Працівники пункту пропуску спрямували транспортний засіб BMW 730D на майданчик поглибленого огляду. Відтак, у конструктивній порожнині заднього бампера автомобіля митники спільно з прикордонниками виявили 680 пачок цигарок «Джин Лінк» без акцизних марок. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України за протоколом про порушення митних до рішення суду вилучено цигарки та автомобіль вартістю понад 1 мільйон гривень. Готуєтесь до Пасхи, прибрали шафу і виявили купу непотрібних речей. Не викидайте їх, адже ці речі можуть стати в нагоді для потребуючих. Їх залюбки приймуть у пунктах Червоного Хреста. Принаймні, ще протягом місяця точно. Адже у товаристві оголосили місячник милосердя. Як зробити добру справу – дивіться далі.
Під гаслом «100 кроків милосердя» в Україні стартував місяць Червоного Хреста. На Закарпатті планують упродовж місяця привернути увагу суспільства до проблем вразливих категорій населення. Ну, передусім, це надання соціальної допомоги вразливим верствам населення через організацію різного роду інформаційних і соціальних акцій по залученню натуральної гуманітарної грошової допомоги для того, щоб в подальшому якомога більше надати громадянам соціальну допомогу тим, хто її найбільше потребує. А потребуючих в області немало. Це і самотні громадяни похилого віку, ветерани війни та праці, особи з інвалідністю, багатодітні та неповні сім'ї. Тож на час акції оголошується збір коштів, продуктів харчування, одягу, предметів хатнього вжитку чи то медикаментів. Традицією закарпатців є завжди прибирання своїх шаф, помешкань. І у багатьох людей є речі, які їм є зайвими, але які знадобляться людям, хто приходить по допомогу в Червоний Хрест. Також працюють банки одягу і пункти прокату предметів першої необхідності, де також громадяни можуть звертатися в товариство Червоного Хреста. Упродовж акції товариство Червоного Хреста розраховує поповнити ряди членів організації. Запрошують долучатися усіх небайдужих. Зараз ми приділяємо увагу людям, які свідомо бажають вступити в члени товариства Червоного Хреста. Є у нас членські квитки номіналом соціальне членство 50 гривень, 200 гривень, 500 гривень і вище, хто за бажанням. Члени товариства Червоного Хреста мають право бути присутні при всіх засіданнях і організаційних моментах діяльності товариства Червоного Хреста, мають право приймати участь у будь-яких акціях, заходах Червоного Хреста, і також вони жертвують частину своїх коштів один раз на рік. Минулоріч протягом акції змогли надати допомогу близько 3 тисячам громадян області. Розраховують цього року допомогти ще більшій кількості. Тож, якщо ви вже прибрали свої шафи і маєте непотрібні речі, в пунктах Червоного Хреста чекають ті, кого саме ці речі можуть врятувати. Перша персональна виставка ляльок-мотанок майстрині Мар'яни Гаврило пройшла у Виноградові. 33 ляльки у різних образах символізували 4 пори року. Чому в ляльок-мотанок нема обличчя та на які експерименти наважилась майстриня, дізнавалась моя колега. Мар'яна Гаврила почала робити ляльки-мотанки 6 років тому. Жінка захопилась цією справою завдяки викладацькій діяльності. Показувала дітям, як робити таку ляльку з того часу і сама почала вдосконалювати свою майстерність. Кожну мотанку я роблю інакше, але в них одне, то, що мені найбільше подобається, це хрестик на голові, тобто вони без обличчя. А там мотається за рахунок горизонтальних вертикальних ниток, утворюється такий хрестик. Він символізує сонце, зорю, і горизонтальна лінія, і вертикально означає чоловіче і жіноче начало. Лялька-мотанка не випадково не має обличчя, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральна річ. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами обличчя, будь-то очі чи ротик, може прив'язувати до себе душу того, хто з нею грається, що може понести за собою небажані наслідки. Для того, щоб лялька-мотанка стала справжнім оберегом, обличчя викладали хрестом. Ляльки виготовлялися навіть ще до народження дитини, і щоб попутати злих духів, ставили у колиску, де мала народитися дитина. Пізніше, коли дитина вже народилася, її також ставили біля ляльки. Таких ляльок у немовляти в приданому було аж 7. І лялька мала на себе вбирати якраз такі недобрі погляди, коли до дитинки підходила чужа людина. На своїй першій персональній виставці Мар'яна Гаврило представила 33 ляльки-мотанки. Ця цифра для жінки символічна, бо саме стільки їй років. А от щодо самих ляльок, то їх раніше майстрині робила тільки традиційно в українському стилі. Наразі ж готова до експериментів із кольорами і з тканиною. Тепер перший раз я зробила такі мотанки з сучасних тканин вже використовувала, як, тобто машинна вишивка і
в магазині якісь матеріали. Я собі раніше не дозволяла такого, бо хотілося якось зберегти традицію. Тобто я вважала це раніше, що краще так. Але тепер я розумію, що раніше були такі матеріали, тобто мотанку робили з старого одягу, який вже порвався і не був потрібний, стояв десь там в шафах і з того робили. Сьогодні ж мотанка може виглядати досить сучасно завдяки відповідним тканинам і кольорам, додає майстриня. Темою ж для виставки обрала пори року. Виставка в нашому музеї так в такому масштабі ляльок, персональна виставка саме мотанок ляльок, є вперше насправді. До цього часу, звичайно, у нас були виставки різних ляльок, з різних матеріалів, але ось в такому варіанті в нас вперше. Дуже цікава виставка, дуже така, якраз спонукає до вивчення, до згадувати минуле нашого народу. Серед гостей заходу – школярі та колеги, художники, викладачі і науковці. Мене запросила на цю виставку Мар'яна, та? Ну, звичайно, що я прийшла, бо мене цікавить народне мистецтво. А вона, як є носій того народного мистецтва, ну, то це вже, знаєте, мені приємно глянути, що вона зробила. Виставку ляльок-мотанок приурочили до свята Великодня. Та, як каже майстриня, окрім виставки, збираються зробити ще і передсвяткові майстер-класи по виготовленню ляльок і писанок. Допомогти тварині при потребі соціалізувати та знайти для неї люблячих господарів. Програма «Максимум» для працівників Центру контролю за тваринами у Мукачеві. Подружжя Юрій та Єрміла Кость вже багато років працюють з бездомними тваринами та переконані, допомагати чотирилапим – наш людський обов'язок. Тему продовжить моя колега Ірина Грабко. Цей пес потрапив у притулок у важкому стані. Тварина захворіла на чуму та майже не мала шансів вижити, знаходячись на вулиці. Побороти недугу собаці допомогли Юрій та Єрміла Кость з Центру контролю за тваринами. Вже тривалий час подружжя дає притулок тим тваринам, які потрапляють в халепу. Часто нас визиваються МЧСники, бо тварини попадають у біду, там попадають в люки каналізаційні, або був випадок, що за мережевий шкаф у під'їзді попадали кішечки маленькі три. Вони не могли з тим справитися, ми діставали. Дуже багато цуценят викидують, там тут смітники буквально вчора на цвинтарі знайшли. Нас викликають, ми приходимо, забираємо. На жаль, каже чоловік, таких випадків чимало, а тому і роботи в них вистачає. Три години вночі зателефонували поліцейські патрульні, що їх викликали, що пес збісився і всі з будинку повитікали, і пес з будинку, що робити. Ми прийшли, ну, то було якби отруєння. Хтось отруїв собаку, і собака просто так от, ну, в конвульсіях, вона, ну, загинула. Ну, люди думали, що то сказ. Ну, тобто навіть ми дивимося на годину, три години вночі треба їхати, три, ранком. Свій центр контролю за тваринами подружжя називає пунктом тимчасової перетримки тварин. Адже їх мета, забравши тварину з вулиці, допомогти, соціалізувати та знайти для неї домівку та люблячу родину. Ну, практично вони у нас вихованці, всі хороші. Ми опікуємося ними, ми їх любимо, ми їх перевиховуємо, якщо собачка агресивна. Тобто кожен день собака вигулюється, їй виділяється увага, в її вольєрі прибирають, миють посуд, годується. Агресивних ми вигулюємо оддільно, тобто ми знаємо, в якої тваринки який характер, що якщо вона несе небезпеку, то ми її вигулюємо, вона знає повернутися в вольєр, в своє місце, і потім випускаємо всіх, які вже потоваришувалися. Серед тих, хто зазвичай вільно пересувається по території притулку, це Джекі. Джекі у нас попав до нас в дуже жахливому, ну, в жахливому стані. Тобто був недоглянутий, і ми його почали лікувати, кормити. Ну і наразі ви бачите, який він у нас тут господарює. Тобто він навіть вольєр не закривається, він на вільному вигулі, бо він не приносить небезпеки.
Цей схожий на лева пес через те, що вже не молодий і з досить норовливим характером, скоріше за все, залишиться жити у притулку, на відміну від активної нори. Через життєві обставини господарі змушені були віддати собаку. Та, як кажуть у притулку, після декількох щеплень ця хаски обов'язково знайде нову домівку. Працівники центру переконані, кожна з цих тварин заслуговує на дбайливе ставлення та люблячого господаря. На Закарпатті з'явилась нова туристична родзинка. Тюльпановий квітник висадили в селі Новицьке. Проект вдалося реалізувати в рамках конкурсу «Неймовірні села України 2018 року», в якому Новицьке отримало подарунок від посольства Королівства Нідерланди в Україні клумбу із тюльпанів – 10 тисяч цибулин. Розквітати тюльпани почали минулого тижня і вже встигли стати однією з популярних фотолокацій краю. На цьому квітнику вже з самого ранку можна побачити охочих сфотографуватись. Найпопулярнішою фотозоною краю це місце стало буквально за кілька днів, відколи тут розпустились перші тюльпани. І місцевим милує око, і туристів радує. Заклали цей тюльпановий квітник тут ще минулого року. Ну а зараз всі охочі можуть поглянути на цю красу. Розквітати тюльпани почали ще минулого тижня, ну а зараз якраз пік їх цвітіння. Вони зацвіли приблизно, ну по-різному трошки, вони зацвіли десь одні, ті, що червоні, самі яскраві, великі, тиждень тому, інші от, буквально день за днем вони все більше і більше розквітають. Ну і десь приблизно ще, мабуть, тиждень вони будуть квітнути і радувати наше око. Тюльпани тут посадили ще в жовтні 2018-го, робили це усією громадою. Ну а створити такий квітник вдалося завдяки виграному проекту. 10 тисяч цибулин тюльпанів Невицьке отримало за третє місце у всеукраїнському конкурсі «Неймовірні села України». Було започатковано ідею Королівства Нідерландів в Україні, посольства, разом з Міністерством аграрної політики. Вони подали таку ідею, що розігрується 100 тисяч гривень за перемогу першого місця, друге – 50 тисяч, і ще на бонус дали таку акцію, що громада, яка напише кращий проєкт, дарують 10 тисяч цибулин тюльпанів голландських різних сортів для висадки на якійсь певній локації. Клумба у Невицькому – це фактично копія флористичного парку Кекенхоф у Нідерландах. Ну а вже місцеві вирішили доповнити квітник особливими родзинками. Оскільки Голландія, вона асоціюється саме з млинами і ну, стародавня архітектура їхніми, в основному, от, якщо подивитися на багато картинами і літографіями, дуже багато присутніми млинів. Поруч з млином є ще кілька фотолокацій, які вже облюбували відвідувачі квітника. Можна тут не лише помилуватися красою справжніх голландських тюльпанів, а й приміряти справжнє голландське взуття. Трошки завеликі. Цей квітник знаходиться під постійним відеонаглядом. А штраф за одну зірвану квітку складає майже 1500 гривень. Та жоден тюльпан тут ще ніхто не зірвав. Люди лише тішаться такій красі. Замечательно, дуже красиво. Мені подобається. Побільше би такого. Лучше, ніж свалки мусора. Після того, як тюльпани відцвітуть, це місце порожнім не залишиться. Тут посадять нові квіти. Ну а ідей, як привабити у село туристів, у місцевих вже вистачає. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Кіокушинкай карате, ювілейні змагання, рейд поліції, боротьба з порушниками. Такими подіями запам'яталося 16 квітня. Дякую за увагу, бережіть себе, побачимось на цьому ж телеканалі.